Активісти вчергове зібралися з плакатами і вимогами більше грошей віддавати на потреби фронту. Зійшлися саме у той час, коли в сесійному залі починалася чергова сесія. Дехто з депутатів облради не ігнорував пікетувальників, вступав з ними в діалог. Законодавством під час воєнного часу заборонено управляти бюджетом, в тому числі обласній раді. Рішення обласної ради носить рекомендаційний характер, воно не впливає на виділення коштів, щоб ви знали, а рішення військової адміністрації впливає. Тому всі кошти сьогодні, всі кошти, які стосуються обласного бюджету, розподіляються обласною військовою адміністрацією. Уже в сесійній залі депутати запропонували ухвалити рішення, в якому чітко прописати кошти з бюджету першочергово використовувати задля потреб військових. Зокрема, у 2024 році пропонують 75% вільного залишку спрямувати на потреби ЗСУ та заходи тероборони. Але очільник департаменту фінансів обласної військової адміністрації засумнівався, чи це рішення на щось вплине. Офіційно військова адміністрація цей проект не подавався. Я його бачив тільки, скажімо, перед сесією. Але хочу сказати, що там суперечить дуже багато пунктів, суперечить як бюджетному кодексу, зокрема статті 22 по головних розпорядниках, де визначено, хто і який порядок має приймати головні розпорядники коштів. Є бюджетний кодекс, є відповідні постанови по затвердженню бюджету 252, є по казначейському обслуговуванню 590. І питання в тому, що щось нове видумувати, це буде порушення цих постанов. Наскільки це юридично правильно, напевно, юристи повинні дати. З 1 жовтня військовий податок з доходу фізичних осіб йде у державний, а не місцевий бюджет. Тож казна Волині вже втратила близько 500 мільйонів, каже фінансист обласної адміністрації. Відтак, в проєкті бюджету Волині на наступний рік уже є дірка у 170 мільйонів, яких не вистачає на першочергові потреби. У стінах обласної ради кажуть, що в таких умовах говорити про додаткові гроші на ЗСУ поки що просто немає змісту.